Міс Коломия 2015. Вже незабаром ми дізнаємося ім'я володарки цього титулу. А поки що претендентки ретельно готуються до проведення конкурсу. Не покладають руки організатори. Вони обіцяють подарувати коломиянам свято краси. Як триває підготовка до конкурсу, знає Оля Гереджук. Із 49 охочих поборотись за звання міс Коломия лише 18 дівчат потрапили на першу репетицію. Під час кастингу журі звертало увагу не тільки на модельні параметри, а й на природній шарм та артистизм дівчат. Ми відібрали 18 учасниць. Цього року конкурс буде дещо незвичного формату, буде дві вікові категорії – віком від 14 до 16 років та від 17 до 22. Ще конкурс буде мати благодійну основу. Постараємося зібрати кошти, певні кошти, які будуть використані для гуманітарної підтримки для України. Виходів буде на конкурсі 6, тобто це традиційно український вихід, вихід в купальниках, представлення, також танцювальний номер і вихід у вечірніх сукнях, звичайно. Попередніми роками конкурс краси «Міс Коломия» організовувала модельна агенція «LS Models» на чолі з Лілією Стойко. Наразі керівник перебуває за кордоном, тому надала право організовувати цьогорічний конкурс своїй заступниці Анні Заграновській. Лілія Стойко передала мені право організовувати цей конкурс. Можу продемонструвати вам свідоцтво, що конкурс є запатентованим. Його власником Лілія Стойко, тобто ніхто крім неї не може використовувати даний знак «Міс Коломия» і організовувати конкурс з подібною назвою. Оксана Пігуляк вперше бере участь у конкурсі краси. Проте конкуренції не боїться. Дівчина каже, що для неї досвід важливіший, аніж перемога. Мені вже давно дуже хотілося брати участь у цьому конкурсі, просто те, що була молодша. І мені дуже подобається школа моделей, я на ній навчаюсь. Вже і тому взяла участь у цьому конкурсі. Дуже гарні враження, так як, наприклад, я вже там багато точок знала, мені це подобається. А от для Вікторії Мазуркевич конкурс краси не новинка. Дівчина розповідає, що конкуренція на таких заходах додає впевненості, тому радить дівчатам не сумніватися у власних силах та приходити на кастинги. В зв'язку з тим, що краса – це є одна складова нашого світу, хотілося б внести маленьку частинку цієї краси, доброти, ніжності, турботливості у цей світ. Знаючи теперішню ситуацію на Сході, хочу зробити все можливе від мене, і тому взяла участь у конкурсі «Міс Коломия». Це є можливість проявити себе, бути впевненішою і доказати людям, що так, я це можу. Більшість дівчат навчається у модельних школах та працюють у модельних агентствах. Христина Куриляк – вихованка Івано-Франківської школи моделей. Дівчина каже, що це цікавий та корисний досвід, який допомагає як на подіумі, так і у повсякденному житті. Спробувати свої сили, показати, скоріше дізнатися, чого я варта, і напевно познайомитися з новими людьми, якісь нові емоції все-таки. Дівчата всі привітні, всі красиві, всі класні, і мені дуже приємно, що я знаходжусь з ними зараз тут. Варто прийти на конкурс, бо дівчата у нас всі красиві, і буде на що подивитися. Незабаром організатори конкурсу оголосять дату і місце проведення дійства. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, події НТК.